У Запоріжжі продовжують усувати наслідки російського обстрілу приватного сектору, що стався 10 жовтня. Це будинок жительки Шевченківського району Марини Шупит. Жінка каже, в її оселі вибуховою хвилею знесло дах, вибило вікна та двері. Стелі немає на кухні, все розрушено, в ванні теж стеля впала, вікон немає. Теж нічого немає. Марина розповідає, КАБ влучив на подвір'я сусідів. В цей момент її з донькою вибуховою хвилею викинуло з ліжка. Удар прийшовся на нас. Нас врятувало те, що вікно летіло, закрутилося в штору, і це нас просто буквально врятувало, що воно в шторі просто застрягло. Марина каже, через те, що пережила того ранку, нині не може спокійно спати. Я сьогодні прокидалася від крику вночі, бо я просто боюсь. Я кожного звуку мене підкидує. Поки що не знаю, не заспокійливих буду. Звернусь до психолога. У нас в цьому районі це вже який раз прильоти КАБами. Ми просто боїмося. Ні, ночувати тут однозначно ми не будемо. Нині на місцях влучань працюють комунальні служби. Вони закривають пошкоджені дахи плівкою, а вікна – ОСБ-дошками. Допомагають постраждалим родинам їх сусіди та знайомі. Дмитро Данченко розповідає, приїхав на поміч своєму колезі. Наразі це важливіше. Роботу можна і завтра зробити, і післязавтра. Тут треба усім гуртом і скоріше цю ситуацію виправляти. Зараз ми дах пленкою закриваємо, бо скоро дощі, а криша зовсім нікудишня. Ось на цій криші у його бабусі, я так розумію, жінки-матері, у них зовсім дах, аж дерев'яні лаги, котрі тримають цей руберує, цю кришу, шифер. Шифер зовсім побило, а лаги повністю поперебували. Вбираємо пошкоджену покрівлю, шифер, і устилаємо плівкою. Наразі в роботі 4 будинки, в планах ще 3. Працюємо сумісно з Запоріжжя-сервісом, розподіляємо об'єкти згідно списку райдержадміністрації. Плануємо в подальшому, після того, як укриємо всі дахи, будемо призводити руйнування пошкоджених будівель. Роботи багато. Да. 4-5 там під питанням. Нагадаємо, 10 жовтня ворог завдав 3 авіаудари по Запоріжжю близько 6 ранку. Поранення дістали 6 місцевих жителів, серед них – дитина. Внаслідок атаки пошкоджено більше 100 будинків, 2 зруйновані вщент. Дар'я Пасічник, Геннадій Корчененков, Суспільне новини, Запоріжжя.